25 березня. Коротенько доповідаю про стан справ у місті. У нас все спокійно, все мирно, не враховуючи вже повітряні тривоги. Я думаю, що всі вже звикли, але це нас зобов'язує все ж таки ховатися в укриття. Погода у нас стабілізувалася, ми всі чекаємо весни, у нас мирне небо. Хотів би перш за все звернутися до смілян. Сьогодні вранці обійшов, об'їхав частково місто. Люди прибирають свої прибудинкові території, прибирають вулиці. Молодці. З понеділка ми комунальне підприємство «Комунальник» запускаємо повномасштабний режим роботи. З керівником ми сьогодні це погодили, для того, щоб ми будемо вивозити залишки сміття, гілля для унебезпечення підпалів і всього іншого. Крім того, у нас вже працює автогрейдер по вулицям міста. Ми розпланували по всім вулицям, він проїде, прогрейдерує ґрунтові дороги. Ну і так, в принципі, тихенько рухаємось. Хотів би подякувати всім смілянам, які все ж таки активно працюють на вулицях міста, активно працюють в загальному, в своїх домоволодіннях. І взагалі, смілян, ви просто молодці, тому що мені дуже приємно сам факт, що ми приймаємо тимчасово переселених громадян. У нас дуже багато людей переїхали до нас в місто. Всі відзивчиві, всі доброзичливі. Дуже багато людей прийняли до себе в сім'ї. Сьогодні в нас управління соціального захисту працює в посиленому режимі. Вчора багато дуже людей реєструвалися як тимчасово переселені громадяни. На вчорашній день у нас зареєстровано більше 130 дітей, які мають бажання піти до нас в школи міста. Ми працюємо по садочкам, чекаємо рішення військово-цивільної адміністрації. Все ж таки, чи дозволять нам, чи не дозволять відкрити декілька груп в декількох садочках. Я думаю, з понеділка вже буде інформація. Тому хочеться подякувати за активну громадянську позицію, взагалі за волонтерську справу. У нас ми працюємо, всі зносять, що можуть, і для територіальної оборони, і гуманітарну допомогу для інших міст. Ми щоденно відправляємо цю гуманітарну допомогу. Активно всі працюємо, і ми, нас війна, можна сказати, здружила всіх, і всі працюють як одна ціла команда. Хотів би подякувати працівникам закладів освіти. У нас є надання там гуманітарної допомоги в вигляді курячого м'яса. І у нас дівчата також самоорганізувалися, зокрема по дитячим садочкам. І ми зараз активно виготовляємо тушонку з курячого м'яса, яка буде передана хлопцям на фронт або гуманітарною допомогою для інших міст України. Це, зокрема, Маріуполь, Харків та інші міста, такі як Чернігів і Київ. Тому дякую всім за таку активну позицію. Все інше в місті працює стабільно. Були звернення з приводу паспортного стола міграційної служби. Тому працюють і на видачу, і на прийом документів. Повністю служба працює. Нагадаю, що комендантська година в нас діє з 20-ї години до 6-ї години. Ніяких змін не відбулося. Ми виконуємо рішення військово-цивільної адміністрації обласної. В області задіяна військова, верніше, комендантська година з 20-ї до 6.00. В Черкасах, відповідно, там є деякі підприємства і галузі, тому в Черкасах комендантська година з 21.30, але для всієї території Черкаської області з 20.00. Евакуаційні поїзди у нас поки що не рухаються, але прохідні поїзди через станцію Шевченка рухаються, можна узнати за номером телефону 526-60, і хто має бажання від'їхати, але на сьогодні дуже мало людей мають бажання кудись поїхати, тому немає потреби формувати ці евакуаційні поїзди. Якщо буде масова кількість тимчасово переміщених осіб, то ми за потреби тоді обов'язково сформуємо цей потяг. Ми виконуємо рішення військово-цивільної адміністрації, оскільки зараз воєнний час і воєнний стан у нас в країні, орган місцевого самоврядування, на жаль, не може приймати будь-які рішення. Воно рахується як самоуправство, тому у нас було бажання заборонити продаж важкого алкоголю, міцного, да? Але на сьогоднішній день ми всі рівні перед законом, і у нас є вищестоячий орган, це військово-цивільна адміністрація обласна. Ну, життя покаже, чи це правильно, чи неправильно, да? Але все ж таки у нас Черкаська область – це економічно-стратегічна область, ми повинні підтримувати економіку країни. Тому що Збройні Сили України залежать в основному від економіки. Буде стабільна економіка,
буде стабільна і країна, і тому Збройні Сили будуть забезпечені всім необхідним. Тому на сьогоднішній день, з вчорашнього чи з позавчорашнього дня, прийнято рішення про продаж всього алкоголю з 8 години ранку до 20.00. З 20.00 до 8 години ранку продаж алкоголю заборонений. Про відпочинок на природі, чи можна смілянам виходити в паркові зони, там, в лісопарк? Відпочинок на природі, от вчора ми приїхали, дуже активно відпочивають люди в нас на дитячому майданчику, тому, звичайно, дітей ми в квартирі всіх не утримаємо. Можуть сміляни відпочивати до річки, там в нижній парк. На такі. Дитячому майданчику, в нижньому парку, в верхньому парку, але так, посадки, які знаходяться за територією міста, не бажано їх відвідувати, тому що відповідні служби відпрацьовують деякі місця і деякі регіони, і відповідно там проводяться дії по виявленню диверсійних груп і всього іншого. Тому, шановні мешканці, я розумію, що хочеться всім відпочинок, але не будемо створювати зайву роботу для наших служб, і в тому числі служби безпеки. Користуючись нагодою, сьогодні у нас День служби безпеки, 30-та річниця, тому дозвольте привітати працівників служби безпеки з 30-ю річницею, побажати злагоди, миру, добра, перемоги обов'язково, незламності духу та витримки. Хлопці також проводять дуже велику і значну роботу. Ми зараз наблюдаємо і в засобах масової інформації про вилучення диверсійних груп, про перемовини, які відбуваються окупантом з нашими чи не з нашими. Тому всім витримки, здоров'я і наснаги. Ну і традиційно Збройним силам України слава, Україні слава, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.